новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії працює ведуча Андріана Курта та Наталія Булеце. Вітаємо. Водопостачання в ЧОПі відновлять до кінця сьогоднішнього дня. Про це нашій знімальній групі сказав чопський міський голова Валерій Самардак. А за його словами, зараз проводять відновлення насосно-відкачувальної станції номер 1 на вулиці Пушкіна, де сталася аварія. В дошкільні та загальноосвітні заклади воду постачає водовоз. Залучена спецтехніка Державної служби з надзвичайних ситуацій. Цю інформацію нам підтвердила речниця ДСНС в області Наталія Батир. Вона повідомила, наразі рятувальники надають допомогу населенню. Забезпечення водопостачанням. На місці працюють також наші кореспонденти. Докладніше про ситуацію в ЧОПі ми розкажемо в наступних випусках новин. 150 чоловіків із Ужгорода та Ужгородського району мають призвати на строкову військову службу. Про це сьогодні розповів військовий комісар Ужгородського об'єднаного військового комісаріату Ігор Тищук. Їх направлятимуть до підрозділів Збройних сил України, Державної служби спецтранспорту, Нацгвардії та Держприкордонслужби. У зоні проведення операції об'єднаних сил службу вони не проходитимуть. Після медогляду їх відправлять до навчальних центрів на майже 3 місяці. Відправки молодого поповнення починаються з 22 квітня. Відповідно до планів, раніше отриманих військовими комісаріатами, перші команди мали б відправлятись 12-13 квітня поточного року. В зв'язку з другим туром виборів президента України відправки команд перенесені на 22, 23, 24 число цього місяця, щоб дати можливість призивникам, а вони являються і призивниками, і виборцями, проголосувати і використати своє право виборця. Нагадую, весняний призов розпочався 1 квітня. На строкову службу планують призвати 455 закарпатців. До НСК «Олімпійський» надійшли запити від представників кандидатів на пост президента України щодо проведення дебатів від Петра Порошенка на 14 та 19 квітня, від Володимира Зеленського на 19 квітня. Про це сьогодні повідомив директор НСК «Олімпійський» Віктор Анісімов. Наразі держпідприємство ініціювало перемовини з представниками кандидатів щодо забезпечення проведення дебатів на території спортивного комплексу. Нагадую, голова Центру виборчкому Тетяна Сліпочук повідомляла, офіційні теледебати кандидатів у президенти України мають відбутися в студії Суспільного мовника. Їх проведуть перед другим туром 19 квітня о 20-й годині. Тривалість ефіру не менше 60 хвилин. За словами Сліпачук, ні Порошенко, ні Зеленський не зверталися до ЦВК з проханням змінити правила проведення дебатів. Більше в сюжеті наших київських колег. Дебати мають відбуватися в приміщенні Суспільного мовника. Про це йдеться в постанові Центральної виборчої комісії. Учора представник штабу Володимира Зеленського сказав, що штаб звертатиметься до ЦВК з проханням змінити цю постанову, адже в законі про вибори не названо місце. Жодне з штабів не звертався до Центральної виборчої комісії, ні в якому вигляді, ні письмово, ні усно, не було таких звернень. У штабі Зеленського не пояснили, чому передумали звертатися. За словами представника штабу Зеленського Данила Гетманцева, Володимир Зеленський пропонує зустріч 19 квітня в НСК «Олімпійський». Ми відмовилися вже, ні, ми не прийдемо, ми не розуміємо, чому 14-го, чому не 13-го, чому не 12-го, тобто взагалі чому так. Петро Порошенко згоден на стадіон, але 14 квітня, оскільки 19-го, згідно закону, мають відбуватися офіційні дебати на Суспільному. Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК «Олімпійський», але тільки в той час, який він буде вільний. Порошенко прийде на дебати 19 квітня, тому що того вимагає закон. В законі не написано приходити на стадіон. Норма закону передбачає участь в дебатах на Суспільному телебаченні. У ЦВК пояснюють, усе, що буде проходити поза студією Суспільного і не за державні гроші, це не дебати, а політична агітація. Змінювати ж свою постанову ЦВК наміру немає. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо Суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокомпанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг, вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь.
Суспільне готове до проведення дебатів, каже продюсер просвітницького напрямку на Суспільному Тетяна Кисельчук. Дороблюємо, власне, моушен дизайн там перероблюємо, думаємо, яких ми експертів запросимо, щоб нас ніхто не звинуватив в тому, що більша частина аудиторії за Порошенка, чи більша аудиторія частина за Зеленського. Потім треба, щоб аудиторія була гендерно рівна. За словами голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зураба Баласань, якщо прийде тільки один кандидат, йому віддадуть ефірний час конкурента. Якщо ж не з'явиться жоден, глядачі побачать на екрані таке. В той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова «перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебат». Реставрація Навицького замку перебуває на завершальній стадії. Про це повідомив директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА Денис Ман. За його словами, туристичний об'єкт мають відновити до кінця 2020 року. Передбачено відновлення даху над головною вежею, спорудження покрівлі над малою, зведення донжону, консервацію стін. Загальна вартість робіт становитиме понад 11 мільйонів гривень, з яких 10 із державного, а півмільйона – з бюджету Ужгородського району. Згідно з проектом, новий дах буде оглядовим майданчиком. Замкові мури укріплять та підсвітять прожекторами. Три додаткові потяги в напрямку Закарпаття призначила на Великодні і травневі свята «Укрзалізниця». Керівник товариства Євген Кравцов повідомив, загалом в Україні буде 19 нових поїздів та 69 рейсів на цей час. До нашої області курсуватимуть два додаткові потяги з Києва 29-30 квітня і 3-4 травня. Також вони вирушать у зворотному напрямку з Ужгорода до столиці. Деталі ви зараз бачите на своїх екранах. З обласного центру поїде поїзд до Одеси 27 квітня, до Ужгорода він відправиться 30 квітня. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск дивіться о 17:00.